Він – людина, яка має найбільше двійників, ніж будь-хто інший у світі. Так сильно кремлівський диктатор Владимир Путін боїться за своє життя, що вимушений тримати біля себе мало не клонів. Однак копії Путіна не такі вже й схожі на оригінального російського президента. Фальшивого диктатора неодноразово бачили на знімках, а експерти підтверджували – це не справжній президент Росії. Як правило, Путін використовує двійників для поїздок у, наприклад, Маріуполь чи Крим, бо дуже вже переживає за себе. Скільки насправді у нього двійників та які вони завдання виконують? Чи дійсно оригінальний диктатор віддав наказ напасти на Україну? Все це з'ясуємо сьогодні. Мене звати Софія Кожевник і це 12 хвилин про двійників російського диктатора. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. А ми починаємо. Мережею вже давно поширюється легенда, що президент країни, яка постійно перебуває в центрі уваги всього світу через свою агресію, має декілька двійників. Цю тему почали обговорювати приблизно в 2015 році, коли російський журналіст Олег Кашин відзначив одночасну появу різних Путінів на Алтаї та в Кремлі. Після цього він склав таблицю двійників російського президента, в якій вказав особливості ймовірних клонів. Кожному з них він присвоїв кодові імена, а саме Удмурт, Говорун, Кучма, Банкетний, Дипломат і Синяк. Розповімо вам про кожного з них. Говорун – він майстер по озвучуванню аудіосуфлера на щорічних випусках прямої лінії, а Удмурт – найбільший невдалий фейк російського диктатора. Імовірно, Путін використовує його тоді, коли всі інші клони не можуть. Кучма – цей клон російського президента ще більш рідкий персонаж. В його зовнішності можна побачити пухле підборіддя. Вперше його побачили в Санкт-Петербурзі 16 березня 2015 році. Тоді фейковий Путін зустрічався з президентом Киргизстану. Дипломат. Російський президент обирає цього клона для того, щоб постояти на брифінгу, послухати переклад в навушниках або ж зачитати текст. На публіці він з'явився 5 березня 2015 року. В Москві на зустрічі з італійським прем'єром. Банкетний. Цього Путіна можна назвати душою народа. Його використовують для репортажів та знімків з публікою. Банкетний президент Російської Федерації може навіть випити з людьми. Синяк. Це невдала модель клону. Його розкритикували після неуспішного дебюту в жовтні 2010 року. Оригінального Путіна від фейкових відрізняють рухливі брові, мигдалоподібні очі та яскраві складки під очима. За інформацією журналіста Олега Кашина, справжній президент Російської Федерації, помер ще в кінці 90-х років. Варто зазначити, що кожен з фейків Путіна відрізняється за зовнішністю, мімікою та поведінкою. Ймовірно, вони не домовляються, як поводити себе на публіці, щоб не викликати підозр та недовіри. Однак люди все частіше почали помічати зміни та дивну поведінку, тому легенда про двійників Путіна – можливо, і не є легендою. У травні минулого року британський таблоїд Mirror опублікував інформацію про те, що диктатор РФ міг померти, а його замінили клоном. У матеріалі йдеться, що двійник Путіна з'являвся на публіці навіть у Росії під час кремлівського параду біля Кремля, який проходив 9 травня 2022 року. Путін дуже хворий, і коли він помре, його смерть зберігатиметься в таємниці тижнями, якщо не місяцями. Є також ймовірність, що він уже мертвий. Це неможливо знати. Вважається, що Путін використав двійників у минулому, коли був хворий, і Кремль міг робити це зараз. Путін очолює невелику групу високопосадовців, які повністю йому лояльні, розповіли джерела британської розвідки. Вони вважають, що Кремль спеціально мовчить про смерть диктатора, адже в РФ на тлі таких подій може статися переворот, а командування армії ухвалить рішення про виведення солдат з України. У 2021 році журналіст Олександр Сотник заявив про смерть одного з кращих фейків президента РФ – Аклаєва Максима Борисовича.
За його словами, перша поява цього клону на публіці датується груднем 2014 року. Після цього він інколи з'являвся у січні 2015 та липні 2019 року. А Клайв нібито брав участь у заходах так званого високого рівня. Сотник розповів, що його можна побачити на знімках 2015 року, коли фейковий Путін зустрічався з главою Киргизстану Алмазбеком Атамбаєвим. В Україні також реагували на інформацію про двійників російського диктатора. Зокрема, керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, що у Путіна є щонайменше троє двійників. Їх вдається розрізняти за жестами. Вони всі робили пластичні операції, щоб бути схожими. Єдине, що їх видає, це їхній зріст. Це видно на відео та фото. Також жестикуляція, мова тіла та мочки вух, оскільки вони унікальні для кожної людини, зазначив начальник ГУР МО України. На тлі легенди про двійників Путіна російська журналістка, письменниця Юлія Латиніна розповіла, чи насправді у нього є фейки. Вона відреагувала на візит диктатора до тимчасово окупованого міста Маріуполь Донецької області. Під час спілкування Путіна з публікою в захопленому місті одна з перехожих жінок почала кричати, що це все показуха. Цю частину відео на офіційному сайті Кремля вирізали, однак в ефірі епізод був. Латиніна наголосила, що ця жінка – справжня героїня, адже у Маріуполі відбуваються страшні події. За її словами, візит в захоплене місто здійснив не оригінальний Путін. Як ви думаєте, якби це був Путін, то можно себе представить, чтобы там на 3 километра вообще существовала какая-то случайно нашлась женщина, которая вот, которую не вывезли, не представили, вообще неважно, только к местным кошкам, всем вот бурдукам, сусликам, не представили бы какого-нибудь ФСБшника и вообще желательно не эвакуировали бы их за 3 километра. Вот встречный вопрос. Ну, вот один из самых простых вещей, который вот этот крик наводит на ум. За словами Латиніної, Путін боїться, що клони можуть замінити його на посаді президента Російської Федерації, тому він з обережністю відноситься до них. У мережі також поширюється інформація, що російський президент Владимир Путін страждає на смертельну хворобу. На початку 2023 року в українській розвідці повідомили, що диктатор РФ хворий. За словами начальника ГУР МО, Путін хворіє дуже довго. Українська розвідка дізналася від наближених джерел до російського диктатора, що у нього рак. Буданов додав, що Путін може померти дуже скоро. Водночас російський опозиціонер, полковник ФСБ у відставці Геннадій Гудков вважає, що у Путіна прогресує параноя та неадекватність. За його словами, психічно неврівноважена людина за визначенням не може бути здоровою. Неадекватність Путіна, який я говорив багато років, останніх років, вона наростає. Я не знаю, що являється причиною. Либо это там прием каких-то лекарств, предположим, либо это просто вот уже процесс, который там возрастной процесс. Но это может еще не деменция, но это какое-то особое состояние психики. Явно какие-то нарушения, какие-то сбои. И вот эта неадекватность, она нарастает. Поэтому, когда там сотрудник ФСО говорит, что у Путина идеальное здоровье, у сумасшедших не бывает идеального здоровья, потому что они больны. Потому что вот по всем признакам Путин либо крыша поехала, либо тяжелое состояние физиологическое. Отже, якщо вірити інформації ЗМІ та українській розвідці, то наразі у Путіна є декілька клонів, які допомагають йому керувати Росією та війною в Україні. Наразі невідомо, чи справді оригінальний диктатор давно мертвий, однак у відео з різних подій, які публікують на офіційному сайті Кремля, можна помітити різну зовнішність та дивну поведінку у кожного з них. Ймовірно, справжню інформацію вдасться дізнатися лише після війни або ж перевороту у РФ. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Обов'язково напишіть у коментарях свою думку щодо двійників Путіна та його смертельну хворобу. З вами була Софія Кожевник. Це були 12 хвилин. До нових зустрічей!